Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр в ефірі «Тема». А сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. Отож, останніми днями дуже активно обговорюється зараз у нашій країні питання скасування вихідних на травневі свята та 8 березня. А зміни у державний календар вніс, навіть не так, підготував Український інститут національної пам'яті. Зараз цей законопроект проходить громадські обговорення, а згодом цей законопроект розгляне уряд. Так ось про декомунізацію, потребу мовного кордону говоримо сьогодні у цій студії. Працюємо для вас у прямому ефірі, тож долучайтесь до нашої розмови, будемо раді чути і ваші думки. А наші гості у студії сьогодні, знайомтесь, Юрій Марко, історик і краєзнавець. Доброго дня. Сергій Шпаковський, завідуючий відділом охорони пам'яток історії та культури Хмельницької області. Доброго дня. Доброго дня. Та Ігор Западенко, заступник директора з наукової роботи ДКЗ «Межибіж». Правильно, так? Державний історико-культурний заповідник «Межибіж». Дякую вам велике. Вітаю вас сьогодні у цих студії. Сьогодні в нас буде, напевно, більш дискусійна розмова. Ось ми хочемо також долучитись до обговорення цієї теми. І хотіла б розпочати з того, яка взагалі ваша думка, суто ваша, декомунізація, що це таке і як вона виглядає в плані от саме відмови від вихідних. Я скажу так, оскільки зараз мас-медіа роблять таку велику помилку, да, заголовки просто рясніють тим, що відмінюють свята. А хотілося б наголосити, що свята ніхто не відміняє, відміняють вихідні. Так? Яка суть цієї зміни зараз і як взагалі ви сприймаєте і ви її оцінюєте, хотілося б від вас почути на початку. Хто розпочне? Пане Ігор. Я б, як на мене, не робив би великої трагедії із якихось новацій і із того, що чи переносяться, чи скасовуються певні вихідні, чи вводяться нові. Все, як на мене, має свій початок, має своє завершення, переходить в якусь іншу якість. Ну і, власне, для істориків, в тому числі тут присутніх, це дає можливість саме для роботи, саме для того, щоб з'ясовувати, що було, як було і, найголовніше, чому. Нічого немає незмінного. Тому і що стосується цих святкових днів, які чи то святкові дні, можливо, скасовуються, чи, можливо, вони стають робочими днями. Ну що ж, так само, як свого часу вони вводились, так само і тут є ось такі зміни. Зараз точиться дискусія, чи взагалі ці весняні свята є радянською спадщиною. Чи є вони саме радянською спадщиною? 1 травня, 2 травня, 8 березня? Ну, я би сказав, що вони є швидше не радянською спадщиною, а спадщиною саме тоталітарною. Бо навіть коли ми говоримо про декомунізацію, ми часом забуваємо, що йдеться не просто про декомунізацію, а про позбавлення спадку тоталітарних режимів, а не якогось одного. І, наприклад, якщо ми згадаємо про 1 травня, то і ту сторінку історії, про яку нам в нашій радянській школі аж ніяк не говорили, то серед небагатьох держав, де 1 травня було святом праці, був Радянський Союз і була нацистська Німеччина. І це об'єднує дві наддержави тогочасних, які свята використовували саме для підтримки впровадження своєї ідеології. Тобто це швидше не радянські, а швидше соціалістичні чи націонал-соціалістичні. В чому великої різниці загалом немає. Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, а можна сказати, що це не є спадщиною саме радянською, але нав'язаною тим режимом, який панував тоді? Ну, фактично так. Тобто, в них вклали той зміст, який тоді
хотіли вкласти, і це нав'язали людям. Ну, фактично так, хоча так, змісту такого ніби негативного в тому немає. Що здається поганого у прославленні праці людини, праці і так далі. Але ж, знову ж таки, ці добрі загалом ідеї, вони були найбільше і найактивніше підхоплені саме тими режимами, від спадщини яких, і від важкої спадщини яких, вже зараз більше, аніж після півстоліття, після вже скільки десятиліть після падіння нацистської Німеччини, вже скільки немає Радянського Союзу, але все одно досі воно тримає міцно і є приводом для дискусій. Пане Сергій? Так, ну, хочу сказати, що питання досить гостре, особливо зараз, коли такий складний час в країні. Але згадаємо декрет про необхідність провадження нових свят і про всебічне сприяння організації масових торжеств і видовищ, виданий 29 грудня 1917 року. Основним завданням свят ось цих – це було популяризація радянської держави і утвердження більшовицької політичних цінностей серед громадян України. Тобто зараз ми робимо, в принципі, зворотній момент, так? Ну, звісно. Це є, оцей законопроект є одним з етапів декомунізації. Згадаємо, вона почалася ще в 90-х роках. Це саме ці законопроекти, які були прийняті в 2009 році президентом Ющенком, в 2015 році президентом Порошенком. Ну, ось. Про доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму, так? Про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні, про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України в 20 столітті, про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Тобто і оцей законопроект є дійсно одним з наступних кроків проведення декомунізації в Україні. Пане Сергій, ось коли я цікавилася інформацією про відміну цих свят, говорили не тільки про те, що в нас ми маємо відходити так від історії там старого режиму, да, від все, що нам було нав'язане радянським часом. А ще й тому, що в нас в Україні насправді дуже багато вихідних. І з точки зору економіки це невигідно, є для держави. Скажіть, ваша думка з цього приводу. Я розумію, що ви можете не мати там такий широкий спектр, щоб це прокоментувати прямо з точки зору економіки, але цікава ваша думка. Чи це є право на, має право на таку? Ну, тут потрібно прислухатися до всіх верств населення. Наприклад, жінки, мабуть, сприймають негативно відміну 8 березня. І вони в якійсь мірі праві, звісно ж. Мені довелося бути минулого року в Литві, в Польщі. Там люди не зосереджуються на святах. Вони зосереджуються на тому, чи відміняти, чи додавати якісь свята. Вони зосереджуються на тому, щоб економічний розвиток країни був на хорошому рівні. Щоб люди, питання імміграції в інші країни і так далі, і так далі. Розумієте, до чого я веду? Тоді взагалі виникає питання, чому держава має вибирати для людей, які свята святкувати і так відзначати, а які ні. Можливо, кожна людина мала би сама зі своєї сторони вибирати, які свята вона мала би там відзначати, вшановувати чи ні. Взагалі, ну, навіщо потрібні тоді? Навіть 8 травня у нас тепер, 8 травня ми разом з Європою, то ми тепер будемо відзначати День пам'яті та примирення, так? Ну, тобто, якби це було невигідно з економічної точки зору, то ми б, напевно, не вводили інші свята. А в нас так тепер набагато більше з'явилось свят все одно. От 9 березня також буде вихідний день, а 9 березня ми святкуємо Шевченків день. Яка місія цього свята? Який сенс потрібно в нього вкласти? Якщо 8 березня ми завжди вшановували жінок, то цього року ми не даруємо тюльпанів, а чекаємо 9 числа і визначаємо Шевченківські дні. Ну, типу, так виходить? На мою думку, сенс свята 8 березня, він вже нівельований. Тобто первоначальний сенс цього свята, він вже змінився. І тому ми святкуємо 8 березня як свято жінки.
Є альтернатива. В Німеччині існують Muttertag і Vatertag. Тобто це День матері і День батька. І в цей день вони дарують подарунки, чоловіки дарують жінкам, а жінки дарують чоловікам. І, Юрію, можна запитати, а скажіть, будь ласка, а Muttertag, коли він, який день він святкується? Це в травні. І буквально через на наступний тиждень вони вже святкують Vatertag. Тобто це дає можливість привітати дружину святом, подарувати якийсь подарунок. І через наступний тиждень зробити відповідний подарунок. І, по суті, в Радянському Союзі так і існувало. 23, пам'ятаєте, лютого всі вітали захисників вітчизни, тому що в Радянському Союзі всі майже служили в радянській армії. Ну, а через декілька тижнів вітали жінок. І тобто це відбувалося таким піднесенням, з натхненням. І мало хто із пересічних громадян віддавав якогось глибинного розуміння цьому святу. Тобто це було просто свято жінки і свято захисника чоловіка. Ну, я би сказав, так, що сенс свят загалом, той, що надається, він такий досить відносний. І те, як вони святкуються. І загалом оця система свят, навіть система, оця сітка мережатих радянських свят, які існували протягом року, вони ж також не були, як кажуть, початковими, вони не виникли якось одвічно там від Адама і так далі, і не були успадкованими так само, як, наприклад, церковні релігійні свята. Для нас, тих, хто виріс у ходив в радянські дитячі садочки, школи і так далі, Новий рік, як то не може бути свято Новий рік? Ми так, звичайно, ми ж навіть не уявляли. Але ж не треба забувати, що незадовго перед нами, за кілька десятиліть перед до нашого народження, це свято було фактично започатковане отак, влада започаткувала і має бути. Хай воно було там, да, запозичене, але певний сенс вони в то вкладали. Тобто для того, щоб перемкнути центр уваги, перенести із Різдва, релігійного свята, на ось цей антирелігійний, безрелігійний оцей Новий рік. Тож це ж було абсолютно, так би мовити, недавно. Точно так само, як і на Західній Україні, у селах Західної України, Західного Поділля, Галичини і так далі. У мене є друзі, близькі мені люди родом звідти. І вони розповідають, що у них в дитинстві, що ну не святкували так. Ну, хоч він і був Новий рік, але так не святкували. Все-таки він існував в якійсь своїй системі координат. Але, наприклад, храмове свято для людей було тим святом народним, цим святом, яке об'єднувало. До речі, щодо виникнення свят, от, які, наприклад, встановлюються державою тією чи іншою, і ті, які виникають самі. Наприклад, от таким народним святом, яке виникло ну, не без влади, не без місцевих влад, і воно кругом в кожному місці, селищі, воно у свій час, це, наприклад, День міста. Це те, чого не було, наприклад, за радянських часів. І це є певний там момент офіціозу, але загалом це є те, що об'єднує громаду. Так само, як об'єднує громаду, всю громаду велику, маленьку, громаду сім'ї або громаду трудового колективу, або якусь більшу об'єднує, наприклад, ну, те саме 8 березня з обов'язковим там корпоративом і так далі. Ну, це зараз. Але знову ж таки, зрозуміло, що будь-яка держава, особливо така зав'язана на ідеології, яка, наприклад, навіть бібліотечку з питань мистецтва, книжку «Скульптура» починала от з портрету Володимира, із скульптурного портрету Володимира Ілліча Леніна, звичайно, ця держава і скульптуру, і театр, і все, що завгодно, використовувала для вкорінення своєї ідеології. Робила це професійно, робила це грамотно. І зрозуміло, що та держава таку річ об'єднуючу, як свята, використовувала для того, щоб проводити свою ідеологію. Зараз її там вже немає. Практично немає. Ну, але, знову ж таки, ми тут трохи і об'єднуємо ці чинники, і часом, можливо, і забуваємо про них. Тут є два моменти у святах. Це перше, це фонд робочого часу, який, от ми, до речі, з цим запитанням, яке ви задавали. І саме це навантаження або ідеологічне, або духовне, або моральне.
швидше б зараз нам варто було казати за моральне, позбавитися від ідеології, тому що ідеологія – це завжди певний такий начерк тоталітаризму, і говорити за моральне навантаження. До речі, щодо фонду робочого часу, щодо того, що у нас там забагато вихідних. Ну, як на мене, це досить часом незручна річ, особливо, якщо ми згадаємо, причому це абсолютно не має якоїсь прив'язки до державних ідеологічних свят. У нас від Різдва, від католицького Різдва, через два за григоріанським календарем від 25 грудня і до нашого Водохреща 19 січня, у нас найчастіше дуже важко вирішити будь-які питання. Тому що або люди об'єднують там вихідні у різдвяні канікули, особливо важко, коли це роблять адміністративні державні органи, і коли інші, наприклад, і підприємства, установи мають потреби вирішити якісь питання, а тут хлоп, такі канікули. Ну, до речі, це ж завжди робиться на розгляд органів місцевого самоврядування. І, наприклад, місто Хмельницький, наскільки я знаю, міська рада, міський виконком, вони такого об'єднання не роблять. Вони там трошечки працюють, трошечки святкових днів, а решта все працюють, так і далі взаємодіють із людьми. Так, але з приводу Різдва, до речі, теж є такий момент неоднозначний. Я коли готувалася до програми, мені було цікаво, що, ну, про що люди в соцмережах, як це обговорюють. Да? І натрапила я на такий момент, що ось 25 числа немає вихідного для католиків, які святкують Різдво. Але 7 січня ми його маємо, так? І дуже багато людей скаржилось на те, що їх керівництво не дає їм їх законний вихідний у цей день, так? То що тепер потрібно тоді і так, ну, і це в законопроект вносити? Як, ну, людям не зрозуміло, чого 7 січня в них, ну, в православних є вихідний, а 25-го, до речі, нема. І там прям такі, ну, бурхливі були коментарі з цього приводу. Я думаю, на мою думку, чи це є правильно? Це повинно залежати від самого роботодавця. Саме роботодавець, він повинен визначати, тому що у нас, крім католиків, можуть бути і мусульмани. Саме що хотіла, так. Тому це все залежить від роботодавця. Якщо він вважає за потрібним надати вихідний на свято, тобто на велике свято, він повинен це зробити. Ну, я думаю, що якимось чином треба прописати в законі, щоб не заперечувати, не до речі, ущемляти національні меншини. В цьому законопроекті, який ми сьогодні обговорюємо про новий державний календар, там, до речі, цей момент зазначений. Там написано, що якщо людина є іншої там віросповідання, тобто якщо вона святкує в інші дні, то вона має право 3 дні на рік взяти інший вихідний, але правда там ще в дужках написано з наступним відпрацюванням його, але це вже інша справа. Якщо цей законопроект приймуть, то в принципі у людей буде законне право просто вимагати собі в важливий для неї день вихідний. Це, до речі, дуже позитивна річ. На рахунок вихідних, от, якщо, наприклад, брати середньовічну Європу, бо ми також входили до середньовічної Європи в середньовічні часи, то я вам скажу так, майже половина року це були свята. І якщо, наприклад, в радянській ідеології нам говорили про те, що селян там притісняли, вони важко працювали, це трошки не так. Дуже досить багато було церковних свят. І селянин, він ходив і на панщину, і ходив в церкву, тому що потрібно було святкувати ці свята. Тому що церква також якби примушувала, можна так сказати. І свят було достатньо. І якщо, наприклад, ми кажемо, що це якимось чином зменшує робочий час, ну, взагалі в майбутньому людина, тобто досконала людина, людина майбутнього, вона повинна взагалі працювати 4-5 годин в сутки. Це по-перше. І тут не потрібно переживати, що у нас буде мало робочого часу, і економіка наша буде занепадати. Ви боріться з корупцією, це по-перше. І робіть всі можливості для того, щоб сюди приходили інвестиції. Тільки тоді вже буде розвиватися економіка. На загальний такий вийшли. Але, до речі, Юрій дуже має рацію у цьому.
що не того економіка занепадає. Не від того, так. Да. Тобто свята до цього відносення. Це відмазка, як кажуть в народі. До речі, ще одна цікава річ, яка у цьому законопроєкті зафіксована, це те, що тепер вихідні не переносимо, не будуть переносити. Тобто, якщо раніше в нас була така політика, що якщо свято припадало на суботу чи неділю, то понеділок автоматично вихідний, то у законопроєкті, який ми сьогодні обговорюємо, там є чітка позиція, що свята тепер не переносяться, окрім Різдва, Великодня і Трійці, здається. Отак. І ми сьогодні, наша знімальна група, ще й поцікавилась у хмельничан, взагалі підтримують вони дану тему чи ні. Зараз ми дізнаємося про це у сюжеті, а потім повернемося до обговорення. Хочу нагадати, що ми у прямому ефірі працюємо для вас, готові для ваших вражень, емоцій і запитань. Отож, телефонуйте, повернемось після сюжету. Усі нагадування про символи радянської епохи – геть, комуністичному минулому – бій. На Хмельниччині, як і в різних куточках України, триває широкомасштабна кампанія з декомунізації. За даними Українського інституту національної пам'яті, минулого року в області змінили назви майже 2000 топонімів, демонтували 104 пам'ятника і пам'ятні знаки, 64 з яких – Леніну. Проте на більшості будинків та зупинок громадського транспорту Хмельниччини таки залишились таблички зі старими назвами. Не зникли й повністю усі символи радянської епохи з фасадів будівель. Все треба робити вчасно. І коли ми говоримо, і це питання досить резонансне, про декомунізацію вулиць, про інші назви, то безперечно потрібно робити, по-перше, змінювати одразу, після рішення міської ради, вже після того, як підписане це рішення міським головою. А по-друге, змінювати на красиві таблички. Тобто в багатьох містах України сьогодні вулиця, там, де вона починається, там, де закінчується, табличка не просто назва цієї вулиці, а табличка з портретом людини, іменем якої названа вулиця, і з коротким, так би мовити, поясненням, що це за людина. Як запевняють в управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради, до середини березня усі перейменовані вулиці та провулки будуть з новими табличками. Ціна питання – 110 тисяч гривень. Наразі ми вже маємо підрядника, який буде виконувати ці роботи. Вже підписана угода. Орієнтовно ми розраховуємо днів 40 і всі вулиці вже будуть з табличками. Табличка з назвою вулиці буде на початку кварталу і в кінці кварталу, і з номером цієї вулиці. Проміжні будинки будуть мати тільки номер. Процес декомунізації щодо механічної роботи, проведення рішень про декомунізацію, вивішення табличок рано чи пізно, і швидко чи трошки довше, як в Хмельницькому, він завершиться. Але процес декомунізації має відбутися в головах. Краяни по-різному ставляться до перейменування вулиць. Одні – невдоволені, інші – щиро підтримують. Позитивно. Я за. Щоб було все українське, не радянське. То ви не проти перейменування? Ні, я за. З обома руками. Я дуже позитивно до цього ставлюся, тому що треба відкидати те, що нам не потрібно. Не дуже позитивно. А чому? Це наша історія, навіщо її так різко змінювати кругом. Не дуже позитивно. Плохо ставлюся. Зачем перейменовувати вулицю? Люди привикли, люди, ну, знають уже, все одно називають по-старому. Як було, так і називають. Для старших людей це тяжко, а молодежі, мабуть, їм байдуже. Хоча пам'ятник і музей Миколі Островському, що у Шепетівці, підпали під дію закону про декомунізацію, їх помилували через історичну цінність. Коли готувались до перейменування в межах закону про декомунізацію, зобов'язані були керуватися матеріалами Інституту національної пам'яті. Так в цих матеріалах зазначено, що ім'я Островського повинно бути декомунізовано, не повинно бути в назвах. Але чомусь державні органи для Шепетівки прийняли інше рішення, і на сьогодні там і пам'ятник зберігається. Ну, я так думаю, що і для хмельничан, і для шепетівчан, і для інших міст підхід має бути однаковий.
Чимало українців переконані, зносити усі до єдиного пам'ятника комуністичним діячам та радянські символи не потрібно. Кілька можна залишити, як нагадування про тоталітарні часи. Неможливо стерти повністю епоху і, мабуть, і не потрібно її стирати повністю. Вона повинна залишатися в якихось архітектурних речах, в якихось музейних пам'ятках, в якихось пам'ятниках, можливо, тому що це також закономірно. І тому, коли сьогодні все-таки залишений, але буде змінений концептуально музей Островського у Шепетівці, це нормально. І коли залишиться пам'ятник Островському, тому що це справді знаковий і скульптурний, власне кажучи, пам'ятник, це нормально. І отакі речі також повинні пояснюватися людям. Тому що дуже часто в багатьох країнах, які теж пережили соціалізм, залишаються ті пам'ятники, які були за епохи соціалізму, але вони вже носять зовсім інший зміст. Декомунізація впритул підійшла і до так званих червоних дат у календарі. Планують відмінити вихідні 1 і 2 травня, а ще у Міжнародний жіночий день. Звісно, відзначати 8 березня ніхто не заборонятиме. 9 травня, День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, залишиться державним святом, але не вихідним. Натомість вихідним стане 8 травня, День пам'яті та примирення, як у всій Європі. Країни вагаються у доцільності таких свят. Кажуть, що ці свята вже викарбувалися у пам'яті поколінь українців і стали їм рідними. Я думаю, що не варто, бо люди вже стільки часу святкували і думаю, що хочуть святкувати це свято. Їм буде дуже тяжко відмовитися від цього свята. Думаю, що люди не підтримують відмову і будуть надалі святкувати. Свята завжди потрібно святкувати. 9 травня – це День перемоги. Наші діди, батьки. То знаєте, якось так, може, в молодіжі там, ну, День перемоги, знаєте, ще треба поважати людей, які нам будували таке життя. А 8 березня, ну, це повага до жінок, бо один день жінкам дається, що вона хазяйка, що всі починені жінки. Свято 8 березня може бути, а 1 травня, я думаю, що це не обов'язково. 8 березня, в принципі, свято жінок, а 9 травня, ну, як наші старше покоління, скажімо так, боролись за нашу свободу, за незалежність. Тобто, треба пам'ятати, рахую. 8 березня – це міжнародне свято, це міжнародний жіночий день, який був започаткований у Сполучених Штатах Америки. 9 травня – це в першу чергу перемога українського народу над фашизмом, тому що я ставлюся негативно до цього. Я вважаю, що варто святкувати. Ну, тому що це така позитивна річ, і це нікому не шкодить. І при чому тут декомунізація до таких от свят, як 1 травня і так далі. Я, наприклад, за те, щоб ці свята залишилися. Проте чимало експертів впевнені, що такі зміни допоможуть розірвати пута залежності від радянського минулого. Росія показала свій оскал подіями, які вже тривають третій рік на сході України і через які гинуть наші найкращі, безперечно, співгромадяни. Через те потрібно змінювати, відриватися від того, що навіть, можливо, нам і рідне, і дороге, і близьке, як, наприклад, свято 8 березня, до якого звикли жінки, тому що їх вітають. Замінювати це іншими святами. Я б залишила, безперечно, 1 травня, тому що в багатьох країнах світу воно залишається як День солідарності трудящих. І є, до речі, вихідним днем дуже в багатьох країнах Європи і світу. Не через радянське минуле, не через соціалістичне минуле. Повертаємось до нашого обговорення. Отож, чи є як прокоментувати наш сюжет? Ну, я хотів би прокоментувати по пам'ятник, тому що саме відділ охорони пам'яток історії та культури у Хмельницькій області приймав безпосередню участь в роботі щодо виключення пам'яток, які підлягають під декомунізацію. Ну, скажу статистику, що вдумайтеся в цю кількість. У 1983 році з 1858 пам'ятників на території Хмельницької області 516 – це були діячам політичним та партійним тоталітарної епохи. З них 446 – це пам'ятники Леніну. Майже найбільше в Україні. В нашій області ставили кумирів собі. Ось. І, звісно ж, відповідно тих законів, які були прийняті, ми зробили колосальну роботу. Це
по суті, виїжджали в кожен населений пункт, складали акт технічного стану, готували паспорт, облікову документацію, потім проводили це на консультативній раді з питань охорони культурної спадщини у Хмельницькій області, і після того ця документація передавалася в Міністерство культури. Звісно ж, передали і всю облікову документацію також по пам'ятниках Островському. От. В Києві науково-методична рада, куди входять спеціалісти з різних галузей, відомі люди в Україні, залишили саме будинок, включили його в щойно виявлені об'єкти архітектури. Станом на сьогодні будинок музею Островського саме. І оцей пам'ятник Миколи Островському з граніту, він дійсно мистецький витвір, вони його залишили. І спілкуючись в Шепетівці з місцевими людьми, вони кажуть, що якщо від нас забрати цю ще історію, то нас буде голо. Ось так. Тому, звісно ж, є речі, які потрібно враховувати громадську думку, ну, так як по Островському в Шепетівці. Ось. Минулого року ми виключили офіційно 86 пам'ятників, пам'ятних знаків на території нашої області. Це, по суті, були вже залишки. У нас залишилися тільки будинки, які ми зараз міняємо назви їх, але вони дійсно мають статус, тому що вони мають автентичність як об'єкти архітектури. Там, де були штаби різні, проходили події, різні особистості зупинялися, проводили час. Але дійсно об'єкти архітектури є цінність, тому ми маємо теж їх зберегти, тільки вже за іншою ознакою, знявши оці комуністичні символіку їхні. Дякую. Хотів пане за інше запитати, хотів так запитати за те, а от цікаво, сам замислився зараз, а скільки у нас от в області зараз пам'ятників Тарасу Шевченку? І скільки їх нових встановлюється? Цікаво. Ну, я розумію, що... До 50. Так. З них частину ми вже передали в Київ теж на включення, тому що є такі, і є в нас включені деякі речі. Наприклад, тут у нас, в місті Хмельницькому, так, в сквері Шевченка. Далі бюст Шевченку в Кам'янці-Подільському, оригінальний витвір, це Богдан Мазур, здається, є автор, тому теж працюємо в цьому напрямку. Їх є досить багато, і знову ж таки... Хоча, дивіться, тут не треба робити, перескакувати, одні зняли, давайте масово інші включимо. До речі, це теж неправильно. Запитати, тут потрібно враховувати дійсно цінність, яку собою несе оця скульптура чи бюст. Ось. Ну, от якийсь ми такий цікавий народ, що от нам зняти треба, наприклад, оті пам'ятники, але ну, свято місто, як кажуть, порожнім, святе місце порожнім не буває, ну, і ми так тут якось ідемо цим шаблоном. Це, до речі, цікава така шаблонна річ, що стосувалося перейменування вулиць. Я більше володію ситуацією у Меджибіській об'єднаній територіальній громаді. І, наприклад, там, де скасовувалися, там, звичайно, скрізь були там вулиці Леніна і так далі, тому подібне. Як ви вважаєте, думаєте, скільки вулиць Вишневих з'явилося у селах Меджибіщини? Наскільки я пам'ятаю, що 7. Кругом треба Вишневу. Ну, той самий стереотип спрацьовує. Пройдусь по Абрікосовій, свірну на Виноградну. Ну, оце, до речі, для того, щоб так не сталося у самому Меджибужі, то ми... випередили цей процес, ми внесли свої пропозиції щодо вулиць історичної частини, центральної частини Меджибужа, для того, щоб ми використали декомунізацію як можливість. Тобто все одно зараз треба вулиці міняти, назви безперечно треба міняти, і тому ми використали цю можливість, щоб дати достойну альтернативу, щоб назвами вулиць, вони були не такі знеособлені, такі стандартні, там Вишнева, там Абрикосова, там чи Черешнева, чи якась там ще. А щоб вони дійсно створили ось цю атмосферу давнього історичного міста. Тобто вулиця Гончарна, вулиця Реміснича, перепрошую, вулиця Замкова, це центральна вулиця.
Не всі пропозиції у нас були прийняті. Наприклад, залишилася вулиця Пушкіна, і ми пропонували поміняти цю назву. Не тому, що маємо якийсь такий упереджений погляд на поета, класика світової літератури, але тому, що є більш достойна альтернатива. Руїни костелу, костелу Святої Трійці, які знаходяться там. Чому в цій вулиці не називатися Свято-Троїцькою, як пам'ятник тому костелу? Або чому в вулиці іншій не називатися Успінською? Там немає церкви, але була за радянських часів там церква, була знищена повністю в 60-ті роки. Вона ще входила, її опис входив у такий багатотомник, всіобща історія архітектури, вона ще була там описана, а її вже по факту не було. І вулиця як пам'ятник цій церкві. І от такі речі були зроблені. Тобто декомунізація як можливість. Як можливість. Дякую, пане Ігорі. В нас є телефонний дзвінок. Будемо раді послухати нашого дозвонювача. Алло, ви у студії. Доброго дня. Алло, здравствуйте. Добрий день. Мене зовут Лариса, я журналістка. Я бы хотела на такую тему запретить, вы хотите запретить 9 мая. Как будете вы после этого смотреть нашим дедам, прадедам в глаза? Мой дед погиб, освобождая Украину. У вас совесть какая-то осталась в этой жизни, что-то святое. Спасибо. Дякую, пані Ларисо. Можна я відповім на це запитання? Шановна пані Лариса, в кожного з нас воювали діди, прадіди. У мене теж два діди воювали, я цим гружуся, відповідно, з німцями воювали, вони проти німців, мається на увазі. Але 9 травня ніхто не скасовує. Буде святкуватися 8 травня, згідно цього законопроекту, 9 травня залишається, відповідно. І тим паче там День матері, в цей день, так, просто воно стає не вихідним, робочий день, але ми їх шанувати повинні. І 8, і 9, відповідно. Я можу додати, взагалі, свято 9 травня – це є міна замедленого дійства. Да? Чому? Справа в тому, що 9 травня для Росії, тобто для російської тоталітарної системи, імперії, це є квінтенсенція всієї системи, всіх свят взагалі. Якщо, наприклад, взяти якусь там Бурятію, там саме там віддалений район, їх запитуєш, ну, яке у вас основне свято. Вони кажуть, два, це Новий рік і 9 травня. Чому? Справа в тому, що російський тоталітаризм, вони цим святом показують зверхність над всією планетою. Ось дивіться, ми саме 9 травня, це вони показують перемогу над всією цивілізованою Європою, тобто над всім цивілізованим світом. Тобто тоді ж було розділено пів Європи навпіл. І вони саме під час цього свята, ну, я підберу таке слово, кичаться, да, перед всім світом. Що ось дивіться, подивіться, і всі росіяни, вони, хочу сказати так, вони забовані цим святом. Я не проти, тому я можу продовжити. Мої два діда також воювали. Один із них загинув зразу після повернення, а другий перебував у полоні. І вони воювали за радянську систему. І один із них віддав життя. І я також буду святкувати перемогу над фашизмом. Але давайте ми будемо шукати якусь альтернативу. Давайте надавати, ми не будемо піддаватися. Тим більше, якщо ми воюємо зараз з Росією, то давайте будемо шукати альтернативу. Дякую, пане Юрію. Ми до цього ще повернемося. А в нас є ще один дзвінок. Хочемо послухати. Доброго дня. Алло, здравствуйте. Доброго дня. Як вас звати? Віктор, я. Так, у мене от такий вопрос. Я і раніше задавав, коли ти його. Я живу на вулиці Рибалка. Ну, раньше на Рибалка была, имени маршала Рибалки. Мы все вот возмущены были, когда начали его переименовать. Ведь это личность, которая действительно знаменитая. Смотрите, в Киеве памятник ему не сносится, он стоит нормально. В Сумах, откуда он родом, памятник стоит и чествует его каждый год там. В Праге даже пантеон в честь его сделан. Везде его чествуют. А у нас он враг народа, что ли? Который освобождал Проскуров,
У него половина дивизии 3-й ударной армии имели почетное имя и сейчас имеют Проскуровское, в которой, кстати, я 5 лет имел честь служить в одной из дивизий этих. Дяк. В конце улицы братская могила воинов 3-й ударной армии, которые именно тут освобождали нас. Дякую великому. Именно по этой улице шли они. За запитання? Взяли, все сделали. Ну, не дякую, ми зараз прокоментуємо. Дякую великому. Він герой. Дякую, ми почули вашу думку. До речі, спілка краєзнавців обласна, ми збиралися попередньо, перед тим, як мали перейменовувати, вона була за те, щоб зберегти саме тих воєначальників, які звільняли від німецько-фашистських загарбників, але нас, звісно ж, ніхто не взяв до уваги. До речі, ми були всі на тому засіданні, тому що ми членами Національної спілки краєзнавців України. І от з вулицею маршала Рибалко, саме у цій ситуації, це от та річ, коли, кажуть, з водою вихлюпнули і дитину. Звичайно, можна сперечатися, можна піднімати ті чи інші факти там із біографії людини і так далі. Бо коли вже йде затята суперечка, тоді чомусь ми так все вирішуємо в такій, на такій хвилі агресивності, несприйняття одного, думки один одного, дуже часто таке буває. Ну, можливо, ми як країна, яка дійсно таким болісним шляхом виходить на свій власний шлях, і причому дуже довго виходить, можливо, у нас і є ця хвороба зростання, хвороба росту зараз. Але знаєте, я хочу порівняти це з тим, як ці питання, ставлення до... Я вже відходжу від питання про маршала Рибалка, як на мене, це тут недобра така ситуація. Пане Ігорю, я вам дам висловити свою думку до кінця, але в нас просто ще є один телефонний дзвінок. Давайте послухаємо ще нашого дозвонювача. Доброго дня. Алло. Доброго дня. Доброго дня. Мене звати Микола Михайлович, я підприємець з міста Хмельницького. Так, ваше питання. Мені також діди загинули на війні, визволяли нашу державу. Ну, мене болить серце, коли я чую про святкування будь-яких свят, крім релігійних. Свята можуть бути і 9 травня, і 1, і 8, але вони мають бути робочими днями. І ми повинні працювати і наповнювати нашу економіку коштами, щоб ми краще жили. А святкувати повинні ті люди, які виборювали, тобто ветерани, їм робити гарні заходи, їм робити гарне життя. А святковий день для тих молодих дітей, людей, які показують, дають інтерв'ю по телебаченню, для них це просто черговий вихідний день. Ми повинні працювати, працювати і працювати. А хто заслужив, а в частності ветерани, вони повинні святкувати. Дякую. І ми повинні їм віддати належну шану. Дякую вам за вашу думку. Дякуємо. А прокоментуйте. Справді, це насправді та тема, коли, можливо, кожна людина сама собі повинна вибирати. Скільки людей, стільки думок. Знаєте, чомусь, коли ми повинні працювати, працювати і працювати, мені почомусь, знаєте, яка фраза задалася? Arbeit macht frei. Це те, що було написано на воротах Бухенвальда. Також роль праці у вихованні людини. Своєрідна. Але не хочу, так кажуть, такими чорними фарбами це змальовувати. Я згадаю ще одного свого знайомого, який проживає у Хмельницькому. Він є сирійцем за народженням. В нього дружина хмельничанка, дуже чудова родина, чудова сім'я. Але колись, згадую весь час, от ми коли спілкувалися, він каже: «Ігоре, я був у багатьох країнах. Я народився в іншій країні, прожив більшу частину життя, і зараз я маю. Ну, це була ще та серія, коли про війну загалом, про якісь конфлікти, про ці сутички ще навіть і ніхто не міг уявити. Він каже: я був в багатьох країнах, був у Франції, у Німеччині і так далі. Я живу зараз в Україні. Я вперше бачу людей, вперше бачу народ, який би так багато працював, і з цього було так мало толку. Це погляд зі сторони. Дякую, можливо, пане. Дійсно, таким і шляхом збільшувати оберти, можливо, ми і не досягнемо того. Пане Ігорю, я вас переб'ю. Давайте ще одного нашого телеглядача послухаємо. Будемо потрошки резюмувати. Алло, доброго дня. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Мене звати Галина. Я би хотіла задати
вам таке питання. Ви знаєте, я дивлюся, що наша міська рада нічого доброго і корисного для людей не робить, а тільки єдине, що перейменували вулиці, перейменували ще скоро і місто перейменують, святого вже нічого не залишилося. Ви знаєте, втирають з лиця землі все, що можна святе для людей. Вже вчепились до 9 травня. В мене батько воював. Я пропитана цими словами батька і матері, розказане про війну. Вони дійсно пройшли все. І пройшли Бандеру вони, і пройшли вони комуністи, і пройшли всі. Ну, ви знаєте, зараз перейменували вулицю на Степана Бандери, нікого не спитавши, ні нас, жителів, ні саму ту вулицю, ні місто, нікого не спитавши. Я не знаю, поставили булишника тут нас на площаді, в нас всі люди ходять і плюються. Дякую вам, пані Валентино. Ви розумієте, дякую за увагу. І вам дякуємо за ваші емоції. Ми вже по цій темі сьогодні говорили про те, що насправді скільки людей, стільки і думок, так, і не кожну назву, не кожну вулицю просто відстояли, так? Так, прошу. Давайте по черзі. Я можу сказати так, що в принципі, як і в радянському період, перейменовували вулиці по стандартній схемі. Тобто центральна вулиця – це вулиця Леніна обов'язково, а далі поплічники, там партійні діячі, це центральна частина міста. В принципі, наша влада іншого нічого не придумала. Вирішили повторити те ж саме. Ну, найвідоміші це наші борці за українську незалежність, Симон Петлюра, Степан Бандера. Ну, беремо ікону в центральну вулицю, беремо маршала Рибалка, будь ласка. Далі вулиця Куприна, кому вона заважала, давайте перейменуємо. Але що найцікавіше, чого мене більше всього саме ця вулиця цікавить, справа в тому, що Петлюра і Петро Болбочано, і ось ці дві вулиці, вони перетинаються біля Дубовського ринку. Це два, тобто це є Кат і Жертва. Тобто, якщо, наприклад, для істориків, які будуть... Вони повинні, ну, яким чином це пояснити. Коли Кат і Жертва, вони, ці дві вулиці знаходяться поруч. Тобто ми повинні, знаєте, давайте відійдемо від цих політичних діячів. Це найкраще. Давайте знайдемо якусь автентичність нашу. Да, у нас є історичні діячі. До речі, наше місто Хмельницьке, тобто названо на честь Богдана Хмельницького, який ні разу тут не був. Тобто немає жодного письмового та архівного підтвердження. Тому давайте відійдемо від цих старих схем. Давайте будемо шукати своїх героїв. Петро Болбочано, до речі, це мій земляк і український національний герой. Симон Петлюра досить протиречива особистість, постать. Ще, до речі, бракує у нас перетину, наприклад, вулиці. У нас немає вулиці Скоропадського, але наприклад, Петлюри і Скоропадського. Знову ж таки, нібито обидва будували один українську державу, іншу українську державу, але це антагоністи, це опоненти. Це опоненти, так. Да. Тому потрібно знайти якісь зовсім інші схеми. Для цього існують історики, для цього існують керізнації. Насправді, людям потрібно сказати, що той, хто хоче долучитись так до цього, то потрібно максимально висловлювати свою думку. От, до прикладу, якщо людина з чимось не згідна, куди вона може прийти і сказати, послухайте мене, я от з приводу того і не згідна? Немає такого місця, значить, треба зробити. Можливо, якесь там управління культури візьме на себе. До нас багато звернень пишуть. О, бачите. Особливо, що стосується пам'яток, пам'ятних знаків, включення в реєстр, виключення. Ось. Але коли ми отримаємо ці всі звернення, звісно ж, після того збирається більшість людей, які входять, які є краєзнавцями, тут заслуженими діячами і культури в тому числі, і приймають відповідне рішення. Тобто одноосібно ніхто рішень цих не приймає вже. Є рада консультативна при управлінні культури, національності, релігії та туризму облдержадміністрації, і будь-які питання такі проходять через цю раду. Є голосування спільне, дискусійні питання, звісно ж, але в тому числі і виключення, включення з реєстру. Повірте, що там дійсно спеціалісти,
ходять туди, приймають адекватні. Дякую, дякую, пане Сергію. Ще хотіла запитати, чи згідні ви взагалі, а в нас пару хвилин лишилось до кінця ефіру, чи згідні ви з тим твердженням, що зараз ці законопроекти створюють нам багато кому дискомфортну ситуацію, але у цьому є якийсь, до прикладу, крок на майбутнє, да? Щоб діти, які зараз ростуть, вони, в них був час вкласти зміст у ці свята, так? І потім мати вже якусь цінність того, чи можливо ні? Знаєте, перед тим, як говорити про дітей, нам треба в майбутнє дітей, нам треба зрозуміти, а що цей процес являє для нас самих. Чи він є дійсно відходом від тоталітарних стереотипів, від тоталітаризму і перебудовою нашого мислення до загальнолюдських цінностей, до відмежування від політичних стереотипів, від ідеології, чи знову ж таки ми за тими самими старими стандартами, міняючи плюс на мінус, мінус на плюс, але все ж таки продовжуємо ту саму лінію. Як дуже короткий приклад, я б хотів назвати, у нас знову ж таки звучить оця тема чи скасування, чи переносу, чи альтернативи Дню Перемоги 9 травня. Ви знаєте, зараз немає альтернативи. Альтернатива, знаєте, коли буде? Коли та війна, яка зараз є, закінчиться. І коли люди в День Перемоги будуть радіти, а радіти чому люди в той момент будуть? Певно, що не тому, що ми там когось перемогли, когось там... Тому що їх рідні прийдуть додому. А тому, що рідні прийдуть, тому що припинилася смерть, припинилася розруха. Оце буде найбільша радість. І ми не знаємо. Ми зараз говоримо про 9 травня, про 8 травня. Так, це все пов'язане із Другою світовою війною. Але от той День Перемоги, якого числа він станеться, якого буде, ми ще не знаємо. Але він буде. От тоді ми зможемо говорити про той новий День Перемоги. Дякую. Дякую вам всім сьогодні за дискусію, за гарну розмову. На жаль, наш час в ефірі вже вичерпано. Хотілося б нагадати і подякувати всім, по-перше, за увагу і нагадати, що наше майбутнє у ваших руках. Ніхто нікому не забороняє 9 травня провідати своїх рідних дідусів, бабусів і опікуватись кожного дня, а не тільки в День Перемоги. Давайте любити один одного, поважати і вкладати свою суть у кожен день, а не тільки у свята. Дякую за увагу. На все добре.